прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Світлопереклад здійснює Моніка Соробей. Сьогодні у випуску. Рятувальники розбирають завали після пожежі у будинку на розі вулиць Пушкінська та Троїцька. Триває пошук людей, зниклих безвісти. Немає угрози руйнування на даний момент кам'яних конструкції будівлі, тому розпочати роботи спецзагіном ДСНС з міста Києва по розборці конструкції з вікон першого та другого поверхів. Більше сотні людей здали свою кров для потреб травмованих у пожежі в центрі Одеси. Дуже хочу допомогти, в першу чергу, колегам моєму мужу та пожежним. Ну і, звісно, не безразлична судьба ребят, тому що це діти, це коледж, хочеться, щоб всі вижили, щоб все було добре. Рятувальники розбирають завали на місці пожежі, яка вчора сталася у будинку на розі вулиць Пушкінська та Троїцька. Операцію планують завершити не пізніше суботи, 7 грудня. Про це заявив голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Куций. Він зазначив, роботи триватимуть цілодобово. Працівників ДСНС розбили на групи. На 4 одеських рятувальників доводиться по одному фахівцю по роботі з завалами з Києва. На місці події звідучора знаходяться родичі тих, хто вважається зниклим безвісти. Таких наразі, за офіційними даними, 14. Моєго брата звуть Трофімчук Кирил Ігоревич, він вчився на другому курсі. Христина Коломієць – сестра зниклого безвісти студента. Розповідає, коли почула про пожежу, одразу прибігла до будівлі. Коли я прибіжала, на той момент, бо тут стояли всі вчителі, ну як всі, ті, які більш-менш знаходились в той момент здання. Станом на 10-ту ранку пожежу в будинку на розі Пушкінської та Троїцької продовжили гасити. Проливання будівлі завершили близько 13-ї. Після цього з даху всередину опустили двох рятувальників. Було вирішено доправити сюди будівельний кран та спустити рятувальників на люльці. Двоє рятувальників спустилися до третього поверху. За допомогою спеціальних інструментів вони знімали дерев'яні пропалені балки, аби вони не впали на голову рятувальникам, які будуть заходити знизу. Близько 15:30 рятувальники увійшли до будівлі та почали розбирати завали. На щастя, немає угрози руйнування на даний момент кам'яних конструкцій будівлі, тому розпочати роботи спецзагіном ДСНС з міста Києва по розборці конструкції з вікон першого та другого поверхів. Місце пожежі перевірили експерти Одеської академії будівництва та архітектури. Ми поки зробили вивод, що фасадна частина цього будинку і несучі стіни знаходяться в устойчивому стані. Є частини будинку, де перекриття повністю пропали, ліквідовані, зжені. Є частини будинку, де, тільки що ми обговорювали, перекриття зберігані. Ну і ми просимо пожежних все, що залишилось від перекриття, і металічні, і дерев'яні елементи залишати в сохранності, тому що вони є елементами жорсткості. Розібрати завали на місці пожежі обіцяють до суботи, розказав голова Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Внутрі здання працює спасательна бригада професіоналів, спасателей, які прибули з Києва в составі 23 чоловік. Вони з допомогою висотного крана обрушили кілька балок перекриття, які мешали їм осуществити доступ до здання. В даний момент перекриття повністю обвалились до першого етажа. Ведуться роботи по розчистці обломків і остатків здання. Надія Глушкова, Олександр Мельниченко, Юлія Цух, Борис Мислівцев, Андрій Кузюра. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, з 7 години ранку у зв'язку з ліквідацією наслідків пожежі та проведенням слідчих дій на ділянці вулиць Троїцька-Пушкінська та Троїцька-Осипова перекрили рух автотранспорту. По периметру місця подій на перехрестях працюють регулювальники. Цю інформацію кореспондентам Суспільного повідомила прес-секретарка патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. Наразі відновлено електропостачання у сусідніх із місцем пожежі будинках. Про це повідомив директор департаменту міського господарства Одеської міської ради Дмитро Жеман. Як говорять, угрози сусіднім зданням нет. Ми возобновили эту подачу электроэнергии. На сегодняшний день все дома, которые были обесточены, уже с электроэнергией. Наразі до медичних закладів по допомогу після пожежі звернулася 31 людина.
Подробиці далі. 27 людей доправили до місцевих лікарень. Серед них 13 неповнолітніх, четверо травмованих у тяжкому стані, одна пацієнтка у вкрай тяжкому. Постраждалі отримали опіку різного ступеню важкості, отруєння продуктами і горіння та травми різного ступеню важкості. Лікування проводиться в повному обсязі, медикаментами та вироби медичного призначення забезпечені. На зараз продовжується чергування на місці події двох бригад швидкої медичної допомоги. Відкрита цілодобово працює гаряча лінія на базі єдиної оперативної диспетчерської служби. Загрози життю дівчатам, доставленим вчора до обласної дитячої лікарні, немає. Про це повідомив завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії медичного закладу Володимир Босенко. Одна осмотрена комбустіологом, там є ожоги 2%, 2% першої, другої степені. Ми договорились, сьогодні ми ще понаблюдаємо, завтра ожогове відділення міської лікарні, номер 10 міської лікарні заберуть їх собі. І втора дівчинка з ушибами грудної клітки, позвоночника, поки нуждається в постільному режимі, просто її будемо поки теж наблюдати, проводити відповідне лікування. Про стан поранених, які знаходяться в лікарні номер 10, повідомила завідувачка відділенням інтенсивної терапії опікового відділення Ірина Малік. Поступило 5 постраждалих з пожежі, 4 студентів і одна сотрудниця. У всіх хворих відмічається термоінгаляційна травма, ожог дихальних путей, отравлення продуктами горіння. Проводиться інфузійна терапія, респіраторна терапія. Стан всіх хворих з положительною динамікою. Надія Клушкова, Валентин Блях, Юлія Мельничук, Олександр Хан. Новини на Суспільному, Одеса. Перевірки пожежної безпеки в будівлі, де сталася пожежа, востаннє проводили у березні 2014 року. Про це під час засідання техногенної комісії в облдержадміністрації заявив начальник Головного управління ДСНС України в Одеській області Віктор Федорчак. Зазначив, що тоді директорові коледжу виписали штраф. Начальник Головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех заявив, що наразі розглядаються дві версії загоряння – порушення правил пожежної безпеки чи аварійна робота електрообладнання або навмисний підпал. Розповів, загорілося у кабінеті завідувачки коледжу на третьому поверсі. Як вона побачила, що задимлення розпочалось десь з подоконника, в її розетки було включено через провод багато іншої техніки, ну, як вона повідомила, комп'ютер і принтер. От, і саме десь з цієї стіни вона побачила і задимлення, а потім вже возгорання. У нас по часу є, ще раз повторююсь, дуже багато питань, тому що приблизно 700 квадратних метрів вже горіло за 5 хвилин. Вже проведено 44 допиту, вже є порозуміння, що сталося, деякі покази людей суперечать іншим, які нам надають. Ми на даний час перевіряємо і, можливо, будуть проведені, неможливо, а будуть проведені одночасні допити. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментар керівництва коледжу щодо ситуації. Зазначимо, травмованим під час пожежі та їх сім'ям до 25 грудня виділять кошти. Про це повідомив голова Одеської обласної ради Сергій Паращенко. Ближайша сесія буде 20 числа, до 20 числа, до 25 деньги люди получать. Якщо легко больні і не сильно травмовані, то до 40 тисяч – це не сесійне рішення. Якщо люди тяжело постраждали і нуждається в серйозному ліченні і хірургічному вмішательстві, це більше 40 тисяч, це сесійне рішення, яке ми проголосуємо 20 декабря. Студенти коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу розпочнуть навчання наступного понеділка. Про це заявив генеральний директор Директорату вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олег Шаров. Сказав, де саме проходитиме учбовий процес, поки озвучити не може. Ми розраховуємо, що вже в понеділок всі студенти коледжу економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу будуть навчатися. Зараз веде підготовка відповідних документів, відповідного листа. Да, вже відомо, але ще документ на даний момент він пишеться. Сотні одеситів вистроїлися у черзі, аби здати кров для потреб травмованих у вчорашній пожежі. За 3,5 години з початку роботи, з 8 до 11, обласна станція переливання крові прийняла 110 донорів. Такі цифри назвав її головний лікар Михайло Бортко. Через наплив потенційних донорів медустанова змушена була відмовляти деяким у прийомі.
Подробиці розповість Сергій Козачинський. Валентин – студент Одеського професійного училища морського туристичного сервісу. Прийшов здати кров для травмованих у вчорашній пожежі. Зробив це вперше. Коли сталася пожежа, ми всі почали дуже вболівати. І от сьогодні, коли я дізнався, що можна здати кров, я прийшов. І краще врятувати своєю кров'ю багато життів. Рано чи пізно станеться так, що ця кров може знадобитись і вам. Наталя Черненко теж дає кров вперше. Розповіла, для кого вирішила це зробити. Дуже хочу допомогти, в першу чергу, колегам моєго мужа, це пожежним. Ну і, звісно, не безразлична судьба ребят, тому що це діти, і це коледж. Хочеться, щоб всі вижили, щоб все було добре. Забір крові для травмованих у пожежі обласна станція переливання крові розпочала сьогодні зранку. За перші 3,5 години медики прийняли 110 людей. Всього ж за цей день медустанова взяла забір крові у близько 200 донорів, зазначила заступниця головного лікаря Ірина Циркуль. Ми створюємо резерви зараз по всім групам крові, тому що потребність буде формуватися в течение перших суток. І потребність може змінятися в течение перших, вторих, третіх суток. Приймати кров для потреб травмованих медустанова готова і надалі. Про це розповів її головний лікар. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день потрібна одна кількість, а завтра ті люди, які отримали опіки, можуть початися другі проблеми, білкове голодання за счет випота плазми і крові через шкіру. Я думаю, що препарати крові будуть потрібні ще одну-дві неділі тим хворим, які знаходяться стежі час на лікування. На станції переливання крові уточнили, охочі стати донорами можуть звертатися до них з наступного понеділка. Сергій Козачинський, новини на Суспільному, Одеса. Нагадаємо, вчора на розі вулиць Пушкінська та Троїцька в будівлі сталася пожежа. Загоряння почалося на третьому поверсі. Шестиповерховий будинок вважається пам'яткою архітектури. Його побудували у 1914 році. Зараз там розташована низка фірм та установ. Серед них – Інститут морської біології, Одеська філія Інституту археології Національної академії наук України та коледж економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Моніка Соробей. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!